Ми не будемо вимагати збільшення фінансування на субсидії. Більше того, я абсолютно переконаний, що все це розкрадання коштів, вимивання і консервація бідності. В проєкті бюджету на наступний рік передбачено 66 мільярдів на субсидії, на енергомодернізацію 800 мільйонів гривень, менше мільярда. Ми вважаємо, що це неправильно. І саме тому ми подали поправку до проєкту бюджету на наступний рік, який буде розглядатися наступного тижня, очевидно, або вівторок, або в четвер, де ми пропонуємо встановити видатки державного бюджету на енергомодернізацію хоча б на рівні 10% від суми субсидій, які закладені в бюджеті. Чому? Ключове. Кому надаються субсидії? Власникам теплокомуненерго. Хто власники теплокомуненерго? Олігархи. Тобто кошти платників податків, які сплачені до бюджету, йдуть. Як нараховуються ті тарифи? Вони з космоса нараховуються. Там абсолютно завищені, необґрунтовані ті тарифи. І що в них вкладається, одному Богу відомо. Чому платники податків за рахунок власних коштів повинні останні віддавати, щоб збагачувати олігархів? Ми пропонуємо спрямовувати кошти не на субсидії, а в першу чергу на енергомодернізацію. Наприклад, у людей масово стоять старі котли, особливо в селах, особливо у пенсіонерів. 20 років тому поставили котел, сьогодні він не енергомісткий, багато витрачає і так далі. Коштів поміняти його немає. Треба за рахунок державного бюджету дати людям можливості поміняти ці котли. Чи замінити вікна, двері, чи замінити теплотраси, замінити котельні. За рахунок цього, за рахунок модернізації житлово-комунального господарства, знизити як мінімум удвічі вартість тарифів. І це означає, що менше людям треба буде платити і не треба буде видатків на субсидії. А в нас оці субсидії, це фактично та сама корупція. Продовжують розкрадати. Що таке субсидія? Дали теплокомуненерго, компенсували вартість наданої ними послуги, але потім на модернізацію кажуть, коштів у нас немає. Щоб труби полатати немає, щоб котельні поміняти немає, щоб вікна двері поміняти немає. І щороку, бачите, минулого року 40 мільярдів було на субсидії, у цьому році під 50 мільярдів. 55 вже, і говорять про 70. На наступний рік 66 мільярдів на субсидії. Так ми так будемо скоро весь бюджет віддавати. Скільки денег нужно на модернізацію сітей? Ми вважаємо, багато. Багато. Ну, все-таки, хоча б примірна сума. Ну, слухайте, у нас житлово-комунальне господарство все абсолютно зношено. Основні фонди, я думаю, 90% не менше зношені. Багато. Але якщо цього не робити зараз, це не буде ніколи. Ми будемо весь бюджет через 2 роки витрачати на субсидії. Тому для того, щоб зупинити оцю халяву для олігархів, щоб вони не вимивали із державного бюджету кошти і не збагачувались, ми пропонуємо спрямовувати кошти на енергомодернізацію. Це буде значно дешевше. Я переконаний, що за 10-20 мільярдів, наприклад, можна масово по всій країні замінити котли газові, поставити лічильники, поміняти вікна, двері. І це буде значно дешевше, ніж ми витрачаємо на субсидії. А оті кошти, які йдуть зараз на субсидії, спрямувати на дитсадки, на школи, на будівництво доріг, на будівництво житла, на підвищення пенсій, на підвищення зарплат. А в нас замість того, щоб модернізацію проводити, вони проїдання, політику проїдання проводять. І головне – консервація бідності. Тому що субсидії – це людина сидить, у неї немає достойної зарплати, в неї немає достойної пенсії, вона чекає подачки від держави. А я вважаю, що треба людям не подачки від держави давати, а дати нормальну зарплату. Середньостатистична європейська сім'я 10% свого доходу витрачає на комуналку. А в нас 100% треба віддати. Чому? Тому що в нас мізерна зарплата. Так для чого віддавати? Якщо у вас є 60 мільярдів на субсидії, підніміть людям зарплати, щоб вони не побиралися і не ждали ваших подачок, а щоб в них була нормальна зарплата, з якою вони зможуть платити комуналку. Ну і ключове, що треба зробити, щоб знизити тарифи? Я казав і кажу, на превеликий жаль, нинішня влада не проводить цієї політики. Крім енергомодернізації, що надзвичайно важливо для зниження вартості тарифів, це збільшення видобутку власних енергоносіїв, у першу чергу газу. Ми закуповуємо імпортний газ, і навіть наш газ прив'язують до ціни імпортного паритету німецького хабу, і ми платимо по ціні імпортного газу за вітчизняний газ. Більше треба видобувати свого газу для того, щоб не купувати імпортний газ, він значно дешевший від імпортного газу. Це перше. Друге, сприятливі умови для інвестицій. Хай приходять, приносять гроші, бурять нові скважини, видобувають більше газу. А які в нас будуть інвестори? Коли в нас один моджахет то на одну рельсу сажає, то захоплює інше підприємство, то блокує четверте, п'яте. Який дурак сюди принесе гроші, коли вони бачать, що немає жодної гарантії, щоб їх повернути? Крім того, я вважаю, що треба знижувати податки для того, щоб стимулювати інвестиції, для того, щоб збільшувати видобуток власного газу. Енергомодернізація – раз. Збільшення енерго...
видобутку 2 для того, щоб і це питання національної безпеки, і це питання зниження тарифів. І третє, скасувати рішення уряду про встановлення ціни на газ з прив'язкою до імпортного паритету. Не може наш газ, який коштує 1,5-2 тисячі гривень за тисячу кубів, не можуть люди платити по нього по 7-200. І ще одна величезна афера. Газорозподільчі мережі державні, побудовані за кошти державного бюджету. Підвідні газопроводи до сіл, розводні газопроводи по вулицях, побудовані за кошти людей. Кому належать сьогодні ці газопроводи? Вони формально належать державі, а реально перебувають в управлінні, в господарському. Облгазів, 70% яких належить Фірташу, Льовочкіну і Бойку. Зараз НКРЕКП прийняло рішення, де облгазам дало можливість самостійно встановлювати тарифи на свої витрати. У Кіровоградській області, знаєте, по чому людям уже газ хочуть продавати? Не по 7 гривень за один куб, а по 9,20. Тому що 2,20 зверху Кіровоградоблгаз накручує так звані свої послуги. Хоча послуги на обслуговування газорозподільчих мереж вже лежать у ціні газу. Тому ми вимагаємо від уряду прийняти рішення, скасувавши попереднє рішення уряду Азарова, і повернути в державне управління газорозподільчі мережі, якими сьогодні управляють Фірташ, Льовочкін і Бойко. Ціна питання – мінімум 40 мільярдів гривень по року, які йдуть в приватні кишені олігархів, замість того, щоб йти до державного бюджету і за рахунок цих коштів модернізувати житлово-комунальне господарство, міняти людям котли і знижувати тарифи. З квітня місяця створено, після того, як наша фракція Радикальної партії прийшла в повному складі на засідання уряду, прем'єр-міністр Гройсман дав доручення створити робочу групу по опрацюванню цього питання. І з квітня місяця робоча група не зібрала жодного разу. Очолює цю робочу групу перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів. Я зараз в ефірі вашого каналу заявляю, що рішення про повернення в державне управління газорозподільчих мереж, на моє переконання, саботується навмисно. У цьому є корупційна складова. І я вбачаю змову між Фірташом, Льовочкіним і Бойком і тими представниками влади, які саботують це рішення. Хто іменно? Імена називається? Кубів. Кубів, як голова робочої групи, який жодного разу не збирав групу, який за півроку не може прийняти рішення і повернути до державного управління газорозподільчі мережі, я підозрюю, що в нього є особиста зацікавленість. У мене 2 дні тому була зустріч з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, де ми вчергове підняв питання про повернення в державне управління газорозподільчих мереж. У Фірташа, Льовочкіна і Бойка сьогодні це осталась одна корупційна контора. Облгази, які безплатно користуються газорозподільчими мережами, а українці мільярди платять їм в кишені. Якщо уряд не прийме рішення, не забере, не поверне до державної власності, не забере в олігархів народні газорозподільчі мережі, це означає, значить, вони в долі, і вони в темі, і вони, очевидно, мають свій процент від тих мільярдів, які здирають з українців.